горять. Сьогодні вони нікуди. Вітер дує, вони нікуди. Так ми спілкуємося. Да, да. Не нікуди. Ну, такі коти. Красавці. Красавці. Очі жовті. Робота інтернету. А там ще третій чорний бігає, не? Да. Що, Катюсь, потягун? Гуляти підемо? Звісно. Звісно. Ось вам відповідь моя, сказала Касюя. Але недалечко, да? Ну, зараз розберемося, далечко чи недалечко. Так. Тут буде розмова, да. Тут у нас розмова з Шустриком. Що, Кася, що ти йому сказала? Що ти сказала Шустрику, щоб він не ходив з нами гуляти? Так, да, щоб він не ходив. Ну, така ти, так? Да? Ну, ладно. Ну, ладно. Показую, як ти ходиш. В цей час Шустрик. В цей час Шустрик. Ховайся. Що ти ховайся, там щось їде? Тут щось іде? Оце чорне. Там щось їде. Шустрика забув? Ну, так, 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 так. Ну що? Звірки, ми куди-небудь підемо чи будемо тут, як Шустрик, он валятися, кульочки нюхати? А чого, якщо Шустрика виховувати, він теж буде це. Шустрик, ти змія? Ти до тьоті Касі лізеш? А тьотя Кася? Кася вмивається. Да, я лапи свої, каже свої. Красиві чищу і все. А ти же кіт, в тебе і так красиві лапи. Шустрик, пішли. Пішли. Іде. Так, кисьон. Ми пішли, розходимося. Розходимося. Ну це так, як Каська теж. Якщо не хоче кудись іти, ляже і валяється. Ай, ти не можеш від тьоті Касі відірватися. Ну ніяк. Тьотя Кася, чого ти на малого шкабарчиш? Чого ти шкабарчиш на малого? Він ще маленький. А ти все ж таки доросла кішка. Ну, малий же, видно. Але вже не такий смішний, як був зовсім малий. От. І хоче дружити з тьотею Касією, а тьотя Кася каже, а я не хочу. Ну, це ж ревність, ревність у них така. Вже осінь. Сидимо ми з звірями під березою на цій лавочці. І вдивляємося долину. Сьогодні щось в долині коровне, по суті, я помітив. Дивно, звичайно, по суті. І наповгаємося. Що ще дивно? Вже жовті листочки. Жовті листочки у нас тут долини. Далі червоні будуть. Далі буде осінь. Там уже весна. Зима зараз таке. Так собі зима. Так собі зима. Якось. Зима ти в хаті пересидиш. Не буде мама гуляти взимку. Оце об сніг. Лапи. Лапки такі красиві збивати. Блід, об сніг. Не треба вона нам. Якщо повезе, купимо дров. Будемо топити. Коли нам електрику нахрен все виключать. І будемо з Касі грітися. Беремося всі в купу. Може, і Діксика заберемо. Це жарт такий.
Віксик у нас дуже алергенна собака. Там або здохне від холоду, або від алергії. Варіантів не дуже багато. А з котів що? Тільки блохи. Коти у нас хороші.